Від мерефа Херсонського мосту до вулиці Ливарної на ліхтарях планують замінити більше сотні кронштейнів. Також робітники міськсвітла протягнуть близько 4,5 кілометрів мереж і встановлять 134 світильники. Старі вже не витримували напруги і через це виникали короткі замикання. Нові ж сучасні світлодіодні. Їхня потужність – 120 Вт, а термін експлуатації – понад 10 років. Даний тип світильників економить електроенергію. Наприклад, один світильник в год в гривнах около 1000 гривень економить. Подібні світильники у Дніпрі вже є на вулиці Криворізькій, і вони отримали позитивні відгуки від городян. На набережні також тепер буде значно світліше, тим більше, що на кожній опорі встановлюють не два, як раніше, а три ліхтарі. Було освітлення слабе, не добивалося. Зараз ставимо три, щоб було краще видно тут, людям удобніше було ходити, видно було. Встановлення одного ліхтаря займає близько години. Трохи ускладнюють роботу усілякі додаткові конструкції. Якщо от тут, наприклад, стоїть ящик, нам трудно поставити зараз, в даний момент, кронштейн. І ми починаємо видумувати, як його ставити. Ну, вихід є завжди. Модернізація мереж освітлення виконується у всіх районах Дніпра. На вулицях міста замінили близько 3000 світильників і 7,5 тисяч ліхтарів. Наразі роботи ще тривають на житломасиві «Перемога» в районі Коси. У планах охопити міжбудинкові території на житломасиві «Лівобережний». Марина Дудник, Дмитро Вєтров, новини 11-го каналу.